Російські найманці випустили сотню мін по позиціях українських військових на сході країни. Одного бійця поранено. Окупанти здебільшого вели вогонь на Луганщині, застосували і заборонені міномети 120-го калібру. Під вогнем опинилися Кримське, Новозванівка та околиці Попасної. На півдні Донеччини ворог бив по Водяному та Гнутовому. Загалом 9 обстрілів за добу. Дві атаки зафіксовано вже сьогодні. Минулої доби армійці ліквідували двох бойовиків. Докладніше про ситуацію на передовій розкаже Руслан Смещук. Передові позиції під Мар'їнкою. Пересуватися треба обережно. Вже кілька тижнів поспіль ворог застосовує тут так звану тактику снайперського терору, коли укріплення щільно та часто прострілюються. Вони працюють парою. Обов'язково парою. Поодиночці вони не працюють, тому що це відпрацьовано в них вже не одними роками. Працюють парами, тому що один стріляє, другий окриє і відходять собі. Вони роблять страх, населяють страх, отвори, чим поменше робимо. Ну, спостерігаємо обратно ж трубками розвідника, ну, не висовуємося. До того ж, ворог використовує й іншу стрілецьку та реактивну зброю, а також саморобні снаряди на базі гранатометів. Вони роблять самороблені там переходники якісь різні і там далі. Тому що прилітає, ну, 100% воно не розривається. Тому що остаються хвостовики, остаються навіть от використані міни, двигуни з переходниками тими. Боротьба із супротивником триває і в тилу. Так, цього тижня правоохоронці у прифронтовому Торецьку затримали 41-річного бойовика, який втік із непідконтрольної території. Чоловік, зокрема, охороняв уламки збитого над Донбасом малазійського Боїнга. Ми привозили обломки к блокпосту, щоб їх не розтащили місцеві на металоприйомні пункти. Машини приїжджали ОБСЄ. Ми їм запретили знімати. Спрашувати щось, відповідати їм, нам було запрещено. Коли йому стало відомо про те, що його підрозділ передислокують до передових позицій, він сховав свою зброю та втік до міста Інакієва. Наразі чоловіку загрожує до 15 років в'язниці. З Донецької області Руслан Смещук, Вадим Ревун та Антон Чиженко, телеканал «Інтер».